Моє вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі обговоримо такі теми. Соціальний захист материнства і батьківства. Право отримати допомогу при народженні дитини мають на рівні як тато, так і мама. Навчання студентів-переселенців. Все мені устраивает, все хорошо, замечательные преподаватели. Ароматерапія у дитсадку. Бути мамою і татом – це мрія і відповідальність. Але рішення народити дитину тепер виходить за рамки самого бажання мати дітей. Визначальним є і те, чи можуть батьки забезпечити малюка. Власне, соціальна політика в Україні спрямована на захист материнства та батьківства. Не так давно на законодавчому рівні затвердили права чоловіків, які самотужки виховують дітей. І це великий крок вперед. Але за теперішніх умов особливого статусу і уваги потребують сім'ї з дітьми, яким довелося покинути рідну домівку і шукати притулку у чужих людей. Це родини переселенців зі Сходу та Криму. Наскільки захищені їхні права, дізнавалася наша знімальна група. Ольга з чоловіком і трьома дітьми переїхали до Луцька з Луганська. Каже, що рішення покинути рідне місто було дуже важким, але хвилювання за життя дітей переважило. Все залишили, речі, будинки, все позалишали, батьки там залишилися, все позалишалося. Зараз з ними спілкуєтеся? Так, вони на самий важкий період, вони виїздили звідти, вони приїздили сюди до Луцька, але вже повернулись туди, бо дуже бояться, що буде націоналізація будівель, дуже бояться втратити свої помешкання. Спочатку, звісно, було страшно трошки, бо ми боялися, ми були залякані, що там і за російську мову там і ображають, там і б'ють, і взагалі. А потім звикли, все нормально, добрі, хороші люди. Познайомились з багатьким, багато хто допоміг нам і досі допомагає багато людей. Таких, як ця родина, нині на Волині більше 800. Це сім'ї зі Сходу та окупованого Криму. Кожен день ми додаємо по одній-дві родини, які прибувають або яких ми виявляємо, що вони приїхали до нас на Волинь. Не всі хочуть якось себе виявляти, що вони приїхали. Чому, як ви думаєте? Люди налякані, люди бояться, особливо ті, що піддалися, напевно, пропаганді російській. І люди бояться, що їм потім це якось відгукнеться негативно, те, що вони прибули на Західну Україну. Ну, але зрештою, якщо вони не будуть про себе розповідати, то вони не отримують тих соціальних гарантій. Звичайно. Ми їх намагаємося виявляти акуратно, толерантно, переконувати в тому, що їм треба до нас прийти, отримати якісь належні їм виплати, пільги. Житло, робота, дитсадки та школи для дітей – ось що найперше турбує переселенців. Для таких сімей в області створили реєстр вільного житла, де вони можуть тимчасово мешкати. Це хатини в селах, придатність для проживання, в яких перевірили МНСники. Деякі сім'ї зі Сходу, які приїхали на Волинь, вже встигли придбати будинки. Іншим держава виплачуватиме фінансову допомогу. Зараз ми оформили, держава надала таку виплату на житло тимчасовим переселенцям. Вона составляє на нашу родину з 5 чоловік, вона составляє 2400, бо це максимально. Такі сім'ї, згідно постанови Кабінету міністрів від 1 жовтня, мають право на щомісячну грошову допомогу, на оплату житлово-комунальних послуг та вирішення якихось побутових питань. Значить, допомога призначається на 6 місяців, терміном на 6 місяців. Допомога призначається в таких розмірах: на непрацездатну особу, тобто діти, інваліди, пенсіонери – 884 гривні. А на осіб працездатного віку – це 442 гривні в половину. Але є обмеження 2400 на родину. Не мають права на допомогу родини, які мають нерухомість у районах інших, ніж окупована територія України або зона проведення АТО. Якщо так детальніше, тобто ті, які або купили вже у нас житло, або мають десь в інших областях України, вони не мають права на цю допомогу. Також ті родини, в яких є два або більше транспортних засобів,
і родини, у яких є депозити, депозитні рахунки, що перевищують 10 прожиткових мінімумів. Таким родинам ми мусимо відмовляти. Ольга з Луганська вже влаштувала обох синів до дитсадка. Гроші на третю дитину теж отримує у Луцьку. Як багатодітна мама, користується й іншими пільгами. Приміром, за харчування дітей у дошкільному закладі сплачує тільки половину суми. Загалом на Волині мешкає понад 18 тисяч багатодітних сімей, а 146 волинянок цього року отримали почесне звання мати-героїня і грошову винагороду близько 12 тисяч гривень. Чимало норм і статей українського законодавства покликані захищати права батьків. Не так давно в Україні врегулювали питання із соціальними пільгами для тата, який самотужки виховує дитину. Певні переваги мають і працюючі мами, але не всі працедавці совісно виконують норми законодавства. Право отримати допомогу при народженні дитини мають на рівні як тато, так і мама, тобто один з батьків, який займається вихованням дитини. Врегульовано питання щодо надання соціальних гарантій батькам, які самі виховують дітей. Ці гарантії стосуються, звичайно, більше таких прав, трудових прав, право на додаткові відпустки, тому що одинокий батько, він не може отримувати у нас допомогу на рівні з одинокою матір'ю. Тільки у разі, коли мама помирає, то ми застосовуємо то законодавство, що одинокий один з батьків. Ми можемо надавати соціальну допомогу. Але батько урівнений в правах уже з мамою по право по вихованню дітей. Законодавство України, воно чітко визначає, які преференції, які може мати мама. Вона може працювати з неповним робочим днем, може її роботодавець встановлювати неповний робочий день, може встановлювати їй роботодавець, вона години для годування, якщо дитинка значно дуже маленька і необхідно кормити дитинку. Є підприємства, які створюють умови, тобто вони, якщо мама працює неповний робочий день, дитина не відвідує, дошкільний навчальний заклад, кімнати. Це все кімнати для отримання цих діток, для перебування їх. Це все законодавством врегульовано. Єдине, наскільки роботодавці дотримуються цих норм законодавства. Ольга з Луганська теж планує йти працювати, коли донечка трішки підросте. Адже багатодітна родина зараз мешкає не у своїй квартирі. З тимчасовим житлом допоміг місцевий підприємець. Підтримують родину і волонтери. Жінка каже, що без їхньої допомоги було б важко. У рідному місті Ольга була медсестрою, деякий час працювала в торгівлі, тому переконана, що проблем з роботою у Луцьку не буде. Чоловік заробляє через інтернет. Повертатися додому поки не планують. Ми вже звикли. І тому, коли чоловік їздив, привозив дітям теплі речі, він побачив то і каже, я не зможу просто там жити більше. Бо взагалі різниця є. Різниця є в менталітеті, різниця є в людях. У всьому є різниця. Навіть на вулицях тут частіше. Тут просто люди не кидають бумажку, тому що це їх вулиця. В нас немає такого. В нас людина, кожна сам за себе як-то намагається. Тут же люди якось сплочені. У зв'язку зі складною ситуацією в країні багато мам побоюються, що їм припинять виплачувати гроші на дітей, адже вже й так змінили суму виплат при народженні. Але в Департаменті соціального захисту населення нас запевнили, що жодних затримок з дитячими грішми не було і не буде, і пояснили, якими є нові фінансові гарантії при народженні дитини. Якщо раніше у нас до 1 липня допомога надавалась в залежності від кількості дітей, які народжені в сім'ї, то з 1 липня ця допомога стала на рівні для всіх сімей одинаковою. 41 280, це перша виплата 10 320 і протягом 36 місяців 860 гривень. Тобто, але в даному контексті, коли змінився розмір допомоги, перевагу в грошовому виразі отримали ті сім'ї, які народжували першу дитинку, тому що виплати до першої дитини були трохи менші. Заборгованості з виплати немає. Звичайно, що ми не можемо прогнозувати, що буде, як буде розвиватися наша країна далі, але напевно, що можна з певністю сказати, що в 2015 році соціальні виплати, ті, які діють на сьогодні, будуть збережені. Листопада 1966 року народився український педагог, публіцист, лауреат Шевченківської премії Дмитро Стус, син поета Василя Стуса. Шевченківську премію Дмитро отримав за книгу про батька «Василь Стус. Життя як творчість».
16 листопада в Україні відзначають День радіо, телебачення та зв'язку. Історія свята розпочалася ще у листопаді 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопередача. 17 листопада у світі відзначають Міжнародний день студента. Вперше в такий спосіб студентів пошанували 1941 року в Лондоні. Відбулося це з ініціативи Міжнародної ради студентів. Таким чином, спадеї всього світу проявили свою повагу і підтримку чеським студентам, яких під час демонстрації 1939 року у Празі жорстоко розігнали нацисти. Більше тисячі молодих людей потрапили у концтабори. Тож, я щиро вітаю всіх своїх колег з професійним святом. І операторів, які працюють за камерами, і режисерів, і звукорежисерів, і інженерів. Вітаємо і колег-радійників та дякуємо їм за щоденний позитив. Щастя, миру і добра зичимо також усім працівникам сфери зв'язку. А студентам у їхній день бажаємо віри у власні сили і наполегливості у здійсненні своїх мрій. Не всі українські студенти можуть цього року відзначити свято у своїх вишах, адже там відбуваються бойові дії. Чимало молодих людей продовжили навчання у вузах сусідніх регіонів. Як їм там ведеться, розкажуть наші колеги з Кривого Рогу. У державному вищому навчальному закладі Криворізькому національному університеті навчається більше 20 тисяч студентів. До складу університету увійшли деякі вищі навчальні заклади і науково-дослідні установи Кривого Рогу. Та на правах відокремлених структурних підрозділів входять навчальні заклади першого-другого рівнів акредитації. Кожного року університет випускає одних з найкращих представників технічної та промислової галузі. Серед студентів чимало іноземців з 20 країн світу. Та нещодавно до закладу, у зв'язку з ситуацією на сході країни, перевелися декілька десятків студентів з проблемних регіонів. Наприклад, Катерина, яка 2 роки навчалася у місті Севастополь. Дівчина сама з Кривого Рогу. У Криму навчалася в університеті ядерної енергії промисловості, а повернулася до рідного міста у квітні, не бажаючи залишатися на анексованому півострові. І зовсім про це не жалкує. Все мені устраивает, все хорошо, замечательные преподаватели, замечательная группа, со всеми сдружилась, все меня хорошо приняли, все вошли в мое положение, преподаватели поняли, что не догнала, что не успела, помогли, выучила, закрыла сессию хорошо. Катерина відзначила, що викладачі КНУ добре готують учнів до майбутньої професії. Цьому допомагає і матеріально-технічне забезпечення університету. В подальшому дівчина планує вивчати енергоменеджмент. Говорять чітко, що ви будете робити, що будете розглядати, з чим працювати, з яким обладнанням. Показують, де старе, де нове, все воно є. Там не було такої бази, там було більше морське і атомне. Нам цього не предоставляли, так як атомні станції, їх доволі мало, обладнання мало, воно огромне, і його просто не могли в університет, предоставити університету. Приїхав улітку до Кривого Рогу з міста Лисичанськ Луганської області і Олексій. Його дівчина – криворожанка. Вона й порадила хлопцю переїхати до Кривого Рогу та вступити до КНУ. Фінансово допомагають батьки. Мати Олексія залишилася у Лисичанську, а батько – на заробітках у Росії. Я взагалі не планував більше вчитися. Я закінчив школу, технікум і думав, все, ну, дівчинка говорила. У подальших планах Олексія та його дівчини – вивчитися та поїхати за кордон. Закінчити учебу, вивчити пару язиків других і збираюся зі своєю дівчиною за границю їхати в Германію. До речі, у Криворізькому національному університеті реалізується програма міжнародного обміну студентами та викладачами «Erasmus+». Проєкт діє до 2020 року. Подібні заходи проходили в університеті і раніше. Це така початкова фаза, але вже початкова фаза, яка має певні проміжні результати. Відбулось декілька зустрічей, робочих таких конференцій чи семінарів в Бельгії, в Великій Британії, в Швеції і в Іспанії. Там брали участь наші представники також. Студенти мають можливість не тільки пізнати культуру мешканців іншої країни, здобути новий цікавий досвід, а й отримати магістерський ступінь у Європі.
Протягом цих 7 років передбачається, що ще більше посиляться зв'язки між українськими університетами і університетами європейських країн. Але програма також має і міжрегіональний фокус, тобто співпрацюючи із європейськими університетами, українські університети можуть включати до своїх партнерств і консорціумів університети європейської політики сусідства. Безумовно, європейський диплом є престижним. І на сьогоднішній день ми можемо говорити навіть про спільноту Erasmus в Україні. Люди, які пройшли навчання за цією програмою, вони залишаються друзями, вони об'єднані в асоціації, вони співпрацюють між собою і вони є конкурентно спроможними на ринках, їх запрошують працювати у міжнародні компанії, і буде дуже добре, якщо їх будуть також запрошувати працювати і в українські органи державної влади. На сьогоднішній день така тенденція є. Ми маємо декілька студентів по обміну, і ті студенти, які приїжджають з України до Великобританії, володіють достатньо добрим рівнем освіченості і розуміють, для чого їм потрібно здобувати вищу освіту. Тому я вважаю, що ця програма відкриває широкі можливості для цих студентів. У Кривому Розі я впевнений. Перше, тут все зовсім по-іншому, ніж у Британії, але люди переважно доволі привітні, володіють англійською та можуть допомогти, якщо звернутися. Програма передбачає обмін не лише студентами вищих, а й учнями шкіл та вихованцями спортивних закладів та організацій. Проєкт дозволяє стати ближче до Європи та підвищити загальний рівень освіти в Україні. Далі в уроці для батьків помандруємо до дитсадка. Вихованці цього луцького садочка добре розбираються в цілющих властивостях ароматів, а за хороші справи отримують спеціальні відзнаки. Про це потурбувався їхній вихователь. Він запровадив заняття з ароматерапії та створив куточок доброти. Батьки підтримують ініціативи вихователя і вже не дивуються тому, що їхніми дітьми у дитсадку опікується чоловік. Не тільки цікавих ігор навчається малеча у дитсадку. Маленькі чимучки пізнають світ. Вчаться дружити. Разом виспівують перші пісеньки і читають перші склади. А поруч завжди вихователь. Його теж можна назвати першим вчителем. І хто сказав, що це обов'язково має бути жінка? Ми у 8-му дитсадку Луцька. Вихователь Олександр Анатолійович Гоцик виймає чарівну валізу з ароматами, і дітки навперебій кажуть, де аромат сосни, а де м'яти. Це була квіточка лаванди. Квіточка лаванди до нас приходила. Вони добре знають, як пахне липа та мед, і можуть розповісти про цілющі властивості пахучих речовин. Використовувати елементи ароматерапії та інші цікаві методики Олександр Анатолійович почав у своїй групі недавно та вже розповідає про хороші результати. З дозволу батьків ми вже зараз використовуємо повністю. Це релакс-терапія, це коли дітки лягають в сон і для них підібрана відповідно музика. Бувають звуки природи там використовуються. І разом з тим використовується ароматерапія. Аромомасла підбиралися такі, які не є алергічними. Олександр працює вихователем у дитсадку вже майже 10 років. Був час, коли пішов на іншу роботу із більшою зарплатою. Та повернувся до дітей, бо без них вже не уявляє свого життя. Дітки маленькі, дітки цікаві. Кожна мама дитину проводить як індивіду. Треба підход знайти. Кожна дитина по-своєму має мислення, думає. Одна дитина є креативна, друга є по-іншому креативна. Тепер батьки охоче погоджуються з цікавими ідеями вихователя. Та були часи, коли молодий педагог, м'яко кажучи, шокував їх своїм прагненням працювати з маленькими дітьми. Це було трошечки незвично, що чоловік буде працювати з дітьми. Ну, я не знаю, чому незвично, тому що вдома працює і тато, і мама, скажімо так, над дитиною. Ну, якось було дуже гостро і боялися трошки довірити чоловікові. Ну, я так думаю, що це було пов'язано з тим, що не завжди жінка може чоловікові довірити якісь там жіночі справи. Впорались? Впорався, ну, скажімо, ну, заплітати. Косички? Да, мій косички заплітати. Бо казали дівчата, що Іван Анатолійович завжди робить модні зачіски, тому, мамо, давай мені побільше резинок. Завдання вихователів непросте. Граючись, треба навчати дитину, розвивати її мову, пам'ять, увагу, одним словом, готувати до школи. Так, хто мені буде допомагати? Льошенька мені буде допомагати? Ні.
А ще знайомити зі світом і вкладати у дитячі душі перші паростки моралі, доброти, любові. Щоб відчути дитину, треба самому стати в якійсь мірі дитиною. Вихователь, який несе повну відповідальність за дитину, на певний час замінює її батьків, стає її першим вчителем. Від держави найчастіше отримує нові рекомендації та вимоги, а не гідну оплату своїх зусиль. Так, зараз не час говорити про збільшення зарплат. Не ті часи в країні. Але невже зекономити можна лише на невеликій виховательській та вчительській зарплатні? Трошечки опускається статус педагога. Ну, я скажу, по-перше, можна сказати, по заробітній платі опускається. Педагоги великих грошей не получають, а 15% податку забирати від заробітної плати – це взагалі. Де що не так – винні вихователі. Де якісь обрізати комусь заробітні плати – обріжемо вихователям ставки. Десь якесь вирахування – вирахуємо з вихователів. Тобто, ну, я не говорю, що це є якась там престижна робота. Як писав відомий український педагог, який своє серце віддавав дітям, вчитель має справу з найскладнішим, неоціненним, найдорожчим, що є в житті – дитиною. Виховувати її – то дуже складне мистецтво. Кожні діти в руках різного педагога по-своєму – це те саме, що кожному із нас дати в руки глину. І сказати, от давайте ми сьогодні виліпимо там горшечок чи мисочку. Чи... І ви, коли взяти ці всі роботи зібрати, ви можете побачити, один може бути майстер на ці руки, другий не дуже майстер на ці руки. В одного так вийде, в другого по-іншому вийде. Так? Так само діти. І як педагог себе поставить перед цими дітьми, як він покаже, як зацікавить, то таким він і буде йти по життю. Я працюю з напарницею, ну це виховання відрізняється, жіноче і чоловіче, скажімо так. Чим? Ну я не скажу, що, як всі кажуть, о, чоловіче виховання відрізняється тим, що воно жорстке таке трохи. Ні, я не скажу, що воно жорстке, але більш вимогливе. Маленькі вихованці Олександра Анатолійовича вже добре знають, що таке хороші справи. Бо за гарну поведінку, добрий вчинок чи допомогу товаришу отримують фішки з цікавими назвами, які викладають в куточку доброти. А коли фішку отримує дитина, то вона, ну, батьки трошечки реагують по-іншому. Вони тоді вже запитують дитину, а чому у тебе фішка не посида? А за що ти отримав помагайчик? От. Або слухнясик, є ще така фішка, що якщо дитина послушна, себе дуже гарно веде, чемна, отримує фішку слухнясик. І навіть діти кажуть, ти, мама, йдеш на роботу гроші заробляти, а я йду в садочок заробляти фішки. А ще у групі висить український прапорець. І діти вчать слова гімну. Вони ще не розуміють багатьох речей, які зараз відбуваються навколо, але вже знають, що таке рідна країна і що її треба захищати. Для дітей у такому віці дуже важливі почуття захищеності, увага, любов і турбота. І їхній вихователь, замінивши свою мрію стати вчителем української мови, тепер плекає іншу – бути добрим наставником маленьким розумникам. А ще – навчити їх танцювати. Для цього молодий педагог якраз опановує хореографічну науку. Сьогодні героїною рубрики «Світлини від родини» буде маленька принцеса зі славного міста Луцька – Анічка. Принцесу її називають усі рідні. Дівчинка дуже світла і весела. Вона приносить радість усім, хто поруч, а для батьків і братика є найдорожчим скарбом на землі. Як і всі принцеси, Анюта має своє чарівне королівство, де й багато друзів, і відбуваються цікаві пригоди. Маленька фантазерка часто вигадує незвичні історії, схожі на казки, і з задоволенням ділиться ними з рідними. Сьогодні вона може бути чарівною феєю, яка розфарбовує квіти, завтра – добрим лікарем, а згодом – сміливою мандрівницею. Як і всі дівчатка, Анічка дуже любить красиві зачіски і мамину косметику. Вона вправно підфарбовує улюблені лялечки і залюбки грається у перукаря. А ще дівчинці подобається малювати, розповідати вірші. Маленька артистка часто влаштовує домашні концерти і обожнює сімейні прогулянки у парку. Вона вперта і наполеглива, є справжньою захисницею старшого брата, маминою помічницею і татовою улюбленицею.
У ці золоті осінні дні у дівчинки особливе свято – день народження. Ані виповнюється 4 роки, про це нам написала її хресна мама. Вона щиро вітає маленьку принцесу зі святом і зичить їй багато яскравих мрій, які обов'язково збудуться. Головне, щоб як і тепер у її очах завжди світилася радість і дзвенів її веселий сміх. Ви теж можете стати учасником рубрики «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Чекатиму нових знайомств. Цей урок завершуємо. Наступного разу поговоримо про одну з найгостріших проблем нашого суспільства – домашнє насильство. І дізнаємося, як навчити малюка розуміти слово «ні». Дякуємо усім за увагу. До наступної зустрічі в ефірі. Бережіть себе і своїх дітей.